Всеукраїнська художня виставка, присвячена Дню міста, вже 16 років дає змогу дніпрянам дізнатися про сучасний розвиток образотворчого мистецтва. Костянтин Дуб, поет з Дніпра, ділиться. Різноманітність палітри, багатство тематики та високий фаховий рівень митців вражає. І дивлячись на ті картини, дійсно бачиш дзеркало самої душі цього художника, сам спосіб мислення, як він тримає, навіть я можу уявити, пензлик. Скільки там ритмів, і скільки серця, і скільки сердечних почувань він втілив засобами фарби. Також вважає, саме художники вміють зупинити мить. Переконаний, вони завжди показують глибину стану сучасного мистецтва. І мені хочеться, щоб крізь цей трагізм часу в художніх полотнах, і я побачив це, прозирає глибока віра в силу нашої землі, в силу духу українського, незламність нашого воїнства. Оце я побачив у картинах. Молоде покоління також відвідало виставку і ділиться враженнями. Дійсно, зараз ця виставка – це як ковток свіжого повітря і натхнення, враховуючи ті події, що відбуваються в країні. Виставка мені дуже подобається, вона кольорова, вона дуже яскрава, вона різноманітна. Багато робіт дуже сильно подобається, і ті, що менше подобається, це вже таке. Ми дуже раді тут знаходитися, ми дуже довго чекали. Тому декілька разів проходила цей зал, мені дуже подобається. Да. Самі художники радіють перші за півроку повноцінні виставки. Сергій Бурбело представив на заході одну із своїх пророчих картин, написаних на початку повномасштабного вторгнення. Присвячена вона подіям на острові Зміїний, ділиться автор. І я просто уявив собі, вони там одні на цьому острові, і навколо нікого немає, просто величезне море. І це якби море їжаків цих. І цю картину я написав там за 3 тижні до того, як цей корабль затонув. А я от саме відчув, що така от колективна, знаєте, молитва, коли на наше все населення всієї України посилало цей корабель, то воно мало так статися. Цьогоріч місто Дніпро зібрало твори мистецтва з 25 міст України. На розгляд виставкового комітету було подано близько 400 творів та відібрано 320 картин 133 авторів. Найбільш активну участь у виставці, звичайно, взяли художники Дніпра. Якраз ця виставка має наскільки широку географію і достойне таке представництво провідних і професійних митців, які показують стан сучасного образотворчого мистецтва у нас в Україні, у всьому його багатстві і різноманітті. І живопис, і графіка, і скульптура, і декоративно-прикладне мистецтво. Організатори додають, виставку «Чарівні фарби Дніпра» можна відвідати до 15 жовтня з 10 до 5 за адресою вулиця Січеславська, набережна 11, або на офіційній сторінці Національної спілки художників у Фейсбук. Дар'я Візір, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.